Твій подкаст на Суспільне Тернопіль. Привіт, мене звати Ірина Терлюк, і ви слухаєте подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Сьогодні ми говоримо з письменницею Наталею Галицькою. Вигравши зелену карту, вона була у США, але все ж таки вирішила повернутися до України. За професією Наталія – педагог. Працювала помічником народного депутата, заступником голови обласної державної адміністрації з гуманітарних питань. Але у 2008 році вирішила залишити посаду і переїхала жити на безлюдний хутір Знесіння. Зараз вона директорка бібліотеки у місті Теребовля. А вдома на хуторі тримає господарку. Пані Наталю, вітаю вас. Вітаю. Ким ви мріяли бути з дитинства і чому вирішили здобути освіту педагога? В дитинстві було багато мрій. Різних таких, тому що діти, напевно, коли вони дивляться на якихось успішних і цікавих людей, собі хочуть бути на них схожими. То я росла в селі, в Глищаві, бабусі і дідуся. І от найбільш таке дуже потужне дитяче враження було, коли бабуся мене вперше відвела до сільської бібліотеки. І бібліотекарка була дуже така поважна пані, дуже гарно одягнута, з такою брошкою, така елегантна, в блузці. Вона була зовсім не схожа на інших жінок в селі, яких я бачила. І я так подивилася на неї, собі подумала, мені би хотілося бути такою, як вона. Оце було, напевно, перше, десь у 5 років, перше таке враження, я би хотіла бути, як та бібліотекарка. І не пройшло 40 років, як я стала бібліотекаркою. Ви працювали помічником народного депутата. Чи почували себе там щасливою і чи вважали, що робите важливу справу? Ну, бачите, я, напевно, з того покоління, яке виростало, ставало свідомим разом з власною країною. Сьогодні Україні 30 років, і всіх моїх свідомих, з моїх майже 50 років, всіх моїх свідомих років я росла разом з Україною. В 90-му році я вступила в наш Тернопільський державний національний університет на філфак. І з вихором таким, знаєте, з маленької провінції в обласний центр. І відразу студентська революція на граніті, всі події 90-го року. Оце все враження, ну, таке початку. В 91-му році вірилося дуже сильно і щиро, що ти студентка, яка в незалежній країні обов'язково досягнеш всього, чого ти хочеш. І от проходить 5 років університету, потім 10 років я працювала педагогом в Тереблянської гімназії, викладала українську мову, літературу та зарубіжну літературу. І от настає такий період, коли тобі 33, коли в тебе двоє синів, двоє діток, які ходять в школу, ти вчителюєш. 90-ті роки тобі не платять зарплату, і ти розумієш, пройшло 10 літ незалежності, 9 літ, і ти розумієш, щось не так. Нічого не змінилося на краще, тобто змінюється, але настільки поволі, і ти усвідомлюєш, що в тебе життя тече, воно біжить дуже швидко, твої роки біжать. І хочеться для дітей підштовхнути цей поступ країни. Ну, може, воно звучить патетично, але для письменника я саме так і відчувала. І я вирішила йти свідомо. Я була в просвіті, була членкиною просвіти, дуже такою активною ще з 94-го року. І от 2004 рік я стала активною учасницею помаранчевої революції, і мені дуже хотілося, щоб щось змінилося на краще. Ну, вдарилося, звичайно, об глибокий, великий досвід совєтських глиб, які знали політику. Зіткнувся досвід з ентузіазмом, і наш ентузіазм розбився об цей досвід. Я вважала, що тільки люди політично свідомі і тільки політично, не просто громадські організації, а саме політика є інструментом зміни, інструментом впливу, інструментом поступу. Я по нинішній день так вважаю. Но я розуміла, що і зараз дуже це добре розумію, що політика в Україні – це теж політика становлення. І понад 200 з гаком партій, які зараз є в Україні, вони теж розвиваються. Хтось відсіється, хтось помирає, вони теж живий організм. І політика теж живий організм. Потім я вийшла з партії, коли ближче вже познайомилася з всіма процесами, подумала, що поки що відпочину від політики, вирішила займатися господаркою, і ми 2008-му поїхали на хутір Знесіння працювати разом з дітьми, з родиною. У 2014 році, коли оце був квотний принцип після Майдану, я потрапила з Майдану просто в державну адміністрацію заступником голови ОДА з гуманітарних питань. Досвід був колосальний. Я пропрацювала півроку і сама пішла. Я сама написала заяву і сама пішла. Тому що розуміла, що я є така піщинка, яка, ну, не змінить систему сама. Значить, я пішла туди, де я можу змінювати і робити знову спочатку, з нуля, крок за кроком, щоб допомогти десь на своєму місці, своїй країні розвиватися.
Ви думаєте, якщо займаючи таку посаду, людина не має можливості змінити, то покроково від самого початку можливо змінювати? Можливо. І це змінюється, але на це потрібен час. І в розрізі людського життя це дуже довго. А в розрізі такому глобальному, вселенському, нам тільки 30 років. Що то є для країни, а для людини це великий проміжок часу життєвий. Як поставилися рідні до того, що ви вирішили піти з посади і обрали зовсім інше життя? Мої рідні, мої діти особливо, я завжди дуже дослухалася до думки саме, власне, дітей, тому що вони народилися вже після 91-го року. І я вчитель, і мама, і вчитель, що це країна, яку я потрошечки теж будую, я будую для них. І мені хочеться, щоб вони жили краще. Пішовши з державної служби, як ви зараз себе відчуваєте? Як відчували тоді і зараз? Чи змінилося щось всередині? Було дуже боляче. Було дуже боляче вже на державній службі. Тому що квотний принцип, він був політичним рішенням, але далеко неефективним, тобто неефективним зовсім. Чітко для себе тоді вирішила, що краще я робитиму роботу там, де я буду більш ефективною. Всім політикам скажу, якщо ви хочете йти в політику і хочете щось змінювати, треба йти командою. Має бути готова команда людей, які будуть займатися тими чи іншими напрямками, щоб можна було охопити всі сфери діяльності і вести там чи країну, чи область, чи ту саму громаду сьогодні. Це б я для себе побачила, що це неправильно. Я нічого не могла зробити, а просто перерізати стрічки. Не для мене, я більш діяльна людина. Розчарувалися у державній службі? Ні, не розчарувалася, тому що, по-перше, не зачаровувалася, а з другої сторони, я людина читаюча, я перечитала масу літератури, мемуарів політиків, і я розуміла, що і державна служба теж потребує реформування, але я її не реформую. Якщо вже державну структуру реформувати, це потрібна реформа від президента, і від уряду, і від Верховної Ради, щоб таку реформу зробити. У вас була можливість залишитися на проживання за кордоном. Розкажіть про цю можливість і чому все-таки ви від неї відмовилися? То був якраз 2005 рік. Так сталося, що ми виграли грін-карту. Це була така кардинальна якась зміна в моєму житті, тому що колишній чоловік, батько моїх дітей, залишився в Америці, а я повернулася в Україну. І я хотіла, щоб мої діти тоді ще були 11-12 років, якраз вступали у цей період підліткового віку. Я дуже хотіла, щоб вони були в Україні, щоб вони принаймні виросли в Україні. А тоді, коли їм буде по 21, щоб вони вже могли їхати, куди виберуть самі. І так і сталося. Вони сумують за Україною, вони вже 5 років в Америці, але вони живуть своєю країною, і вони поїхали туди свідомими людьми, свідомими українцями все одно. Я їм сказала: діти, я нікуди не поїду, я повернулася. Україна вас зачекає, давайте я буду тут робити свою роботу, а ви поки що пізнавайте світ. А повернутися, я буду завжди рада, якщо ви повернетеся. Не сумнівалися потім у своєму виборі? От ви приїхали до США, і яким було враження від цієї країни? Повернулася до України і чи не хотілося назад? Ох, я приїхала в Сполучені Штати, я потім це все вилила в письмо, в моїх книжках це є. Я приїхала в Сполучені Штати у 2005 році, коли дорога на Бориспіль була в страшних ямах, березень місяць, це все болото, пісок, темна дорога на Бориспіль. І коли ти сідаєш в літак, приземляєшся в Чикаго, в мене було таке враження, що я потрапила в якусь іншу планету. І за цих 2 тижні, що я була в Чикаго, я була в Ukraine Village, в українському селі, я зустрічалася з українськими і родичами своїми, які виїхали, і просто з людьми при церкві Ольги і Володимира в Чикаго. І я вже до того спілкувалася з родиною, яка повиїжджала. Я просто їх бачила. Вони всі сумують і ніби спорожніли всередині. Вони отримали матеріальне, те, що не могли заробити в Україні. Вони його отримали в Сполучених Штатах завдяки кредитам, завдяки своїй праці. Тобто вони вдовільнили своє матеріальне, а їхнє духовне таким смутком якимось відбивалося. То, і ви знаєте, коли в церкві, я завжди буду це згадувати, коли почалася служба Божа в церкві Ольги Володимира в цьому соборі, який заклав перший камінь наш земляк Йосип Сліпий на побудову того собору, і коли священник сказав: давайте помолимося за наших братів, сестер, наших батьків, які залишилися в Україні, за наш уряд, за нашу країну, за наш український народ. І оце відчуття, ну, по-перше, запам'яталося на все життя. І я собі подумала, що ні, я повернусь до того.
я захотіла назад. Щось дуже таке клацнуло, знаєте, всередині. І коли летіла вже назад, то собі думала, я все зроблю, щоб я тут показала, бодай приклад своїм життям, що я таки в своїй країні можу стати успішною. Тому кардинально змінила, пішла з педагогіки в політику, і потім на хутір знесіння, щоб відродити. Зараз в мене в планах далі розвивати творчість, розвивати бібліотеку, привертати людей до читання. І в мене мрія відновити садибу Михайла Бойчука в Романівці і свою в селі Глища, де я народилася і виростала також. Розкажіть про життя на хуторі. Це був 2008 рік. Цей родич, який був в Америці, який в нашій родині нам зробив грін-карту, допоміг. Він працював в Чикаській національній бібліотеці, і він був магістром соціології. Ви знаєте, це з такої когорти, як Богдан Гаврилишин. Вони, до речі, дружили і спілкувалися. Він знав Петра Яцика вже покійного. І тому він спілкувався з тими українцями, які стали успішними за кордоном і які не забували про Україну. Він був саме з таких свідомих людей. І він дуже багато розповідав мені про соціологію, про глобальні зміни, які відбудуться в Україні і в світі. І коли він це розказував, я його слухала тоді і не вірила. А зараз я пересвідчуюся, що він розумів ці процеси. Розповідав, що от Україна почне розвиватися тоді, коли почнуть розвиватися приватні хутірні господарки. І це я собі таке вбила в голову, що як я не можу щось там в політиці змінити, значить я буду допомагати в тому напрямку. І так сталося, що з нічого ми почали розвивати хутірну господарку і доволі таку успішну. Але до того, як ви переїхали на хутір, ви керували великим колективом, приймали важливі рішення. І переїхавши на хутір, у вас вже цього всього не було. У вас була своя територія, надзвичайно красива природа, але вже не було тих можливостей, які ви мали до того. Чи було це легко для вас перелаштуватися на зовсім інший стиль життя? Ні, було непросто, але відразу вам скажу чесно, я писала щоденники. Все, що мені треба було для себе проаналізувати, щоб не впасти в якусь депресію, бо це справді дуже болючий крок. Насправді. І якби не творчість, якби не книжки, мені було би, напевно, як людині дуже-дуже важко. Але я могла виливати всі свої емоції в творчість, в книги. І от «Звільнення» було написане на знесінні, і багато дуже чого я ще не видала і ще не випустила до світу. Я ще писала в шухляду, і це все збиралося. Але от саме я розуміла, що я обов'язково повернуся до активного громадського життя, але мені треба було оце перепочити, проаналізувати, набратися оцієї енергії і виписати все те, що я пережила. І оце виписати мені дуже сильно допомогло. Зараз в мене колектив великий, 31 людина. Це бібліотеки громади, це 14 бібліотек, одна міська, 13 сільських, це колектив. Це мої дорогі бібліофеї, які підтримують мене в усьому. Те, що ми зараз робимо в бібліотеці, ми собі формуємо молоде покоління. Тому що я завжди переконана, що з маленької громади починається щось велике. Тому в мене особливо розчарування не було. Якби я зупинилася, то було б важко. Треба не зупинятися, треба йти далі. Я завжди жартую, я кажу, що я людина еластично вперта. Я все одно дойду до тої мети, до якої я хочу дойти, навіть іноді, коли треба буде просто сісти і перепочити, але потім стати і піти далі. Коли ви переїхали на хутір, було відчуття, що це ваше місце у житті? Ні, ви знаєте, чомусь було завжди відчуття якоїсь тимчасовості. Найспокійніше я почувалася завжди там, де я виросла, в Глищеві. І, власне, коли я прилетіла з Сполучених Штатів, ви знаєте, що я першим ділом зробила? Я приїхала, залишила свої речі в хаті. Переліт треба було поспати, ну, як звичайно. А я просто поїхала до бабусі в село, на могилу і до прадіда. І я побула там. Я там знову набралася такої сили і вернулася вже до всіх своїх звичайних справ. Я дуже якась прив'язана до тої землі, звідки я родом. Якщо мені дуже важко, я їду в Лищаву. Я посижу собі, поп'ю з криниці води, посижу, подумаю, помолюся, поговорю і повертаюся з новою силою. Письменниця, написання книг, написання творів, наскільки це велика частина вашого життя? Мені здається, що я би не могла, напевно, без писання, життя було б дуже безбарвним, дуже сірим, дуже звичайним. І з самого дитинства я завжди задумувалася, а що треба залишити після себе? Ну щось же ж треба залишити. І я собі думала, хтось має дар до співу, хтось складає музику, хтось малює, а який я маю дар? І прийшов час, і цей дар прийшов до мене. Всі письменники жартують, що от треба дуже обережно писати, бо воно здійснюється. І це як містика якась.
ну, це, напевно, правда. Бо написане слово, воно дуже сильне. І краще, так як я філолог і вчитель української мови, літератури зарубіжної, в мене завжди було це порівняння фахове української літератури, зарубіжної літератури. І я завжди собі казала, ну, мусять бути в Україні письменники, класики, які пишуть позитивно, що все буде добре. Бо все погано і погано було так. Зараз в літературі це змінилося. Зараз ми маємо авторів, які пишуть позитивні речі про наше життя українське, ну, зрізають епоху в письмі в тому часі. Але вже з'явилося дуже багато таких постмодерних письменників, які більш оптимістично пишуть. І це важливо, тому що література зі школи, як би там не було, вона формує особистість. Я завжди жартую, що моє життя – це прочитані вчасно книжки, які прийшли до мене. Дуже багато книг, які я читала, в якийсь момент життєвий дуже круто допомагали мені повертати там долю в краще русло. І я, оглядаючись зараз назад, розумію, що найголовніше – не боятися зміни. І йти далі. Колись я мала щастя спілкування з Богданом Гаврилишиним, він сюди приїжджав. Йому на той час було 87 літ. І він такий світлий, розумієте? Я дивилася на цього чоловіка і питаю, кажу, ну як вам так вдається? Ну не всі старші люди в такому віці мають таку позитивну енергію. Він казав, Наталко, мрійте і працюйте, працюйте не зупиняючись. Багато мрійте. Коли пишу, я розумію, що я мушу обов'язково писати з хорошим прикладом. Ви, коли приїхали з міста, покинули роботу, де у вас точно був стабільний дохід, ви почали фактично творче життя в місці, де немає людей, де до найближчих сусідів 7 кілометрів. Чи не мучили вас там думки, за що ви будете жити? Фінансова сторона. Ну, там були стави. У нас було промислове вирощування риби, у нас було господарство. Ми сидили сад, у нас були землі, з котрих і був дохід. Я швидше можу сказати, що з насіння приносило мені набагато більший дохід, ніж державна робота. А сумували за оцим жвавим життям, де так. Є точний графік, так, сумувала. Багато справ. Так, сумувала, справді. Я знала, що я все одно коли-небудь повернуся до робочого графіку, до багато справ. Я все одно знала, що так буде. Зараз бібліотека – це творча робота. Хоча є дуже багато проблем, тому що коштів немає, як завжди. Але відродження бібліотеки, її переформатування, зараз повернення діток в бібліотеку, зараз кіно «Просто небо», наше бібліоліто. Це такий кайф від спілкування з дітьми і від розуміння того, що ти їм несеш добрі зернинки в книжках. І діти повертаються, ми ходимо в школи, ми зараз їх запрошуємо. Кіно «Просто небо», ми крутимо тільки ті фільми на екранізовані книжки. Ми спілкуємося з дітьми. Це такий виховний момент бібліотечний. І я вважаю, що наша держава недооцінює бібліотек. Тому що це є такий третій простір між домом і школою, між домом і садочком, між домом і роботою, де людина в маленькій громаді може собі відпочити і може собі чогось позитивно, інтелектуально відпочити. І я просто пам'ятаю, може це досвід мій особистий, тому що та сільська бібліотека стала для мене іншим світом. Можливо, ця особистість цієї бібліотекарки показала мені якийсь інший світ в Глищаві, тоді в маленькій дівчинці. І, можливо, я зараз повторюю і розвиваю те, що вона в мене заклала як бібліотекар тоді. Ну, я не мріяла стати бібліотекарем, аж ніяк. Письменником, ну, педагогом. Я вибрала філологію, бо я знала, що я буду обов'язково писати. Я вже писала щоденники десь від другого класу. Зошити великі. Потім я їх спалювала, ну, всяке. Але бібліотекар зараз – це суспільно важлива професія. У вас зараз збільшується кількість відвідувачів бібліотеки? Так, я вже 4 роки працюю. Ми були в такому маленькому приміщенні, жахливому. Зараз нам дали велике центральне приміщення на 2 поверхи, старовинний 19 століття, будинок Древницьких в стилі класицизм. І там величезна історія. Я зараз написала вже легенду про цей будинок. І скоро, я сподіваюся, ми видамо цю книжечку. І ми привертаємо трошки таким креативним підходом. Саме бібліотека, як на мене і мої колеги зі мною цілком погоджуються, що це такий креативний простір для творчості, тому що школа обмежує, дома того не можна, а в бібліотеці в пристойних рамках можна все. Ви пройшли дуже довгий шлях до того, ким ви є сьогодні. Як ви думаєте, чи можна людині знайти якийсь рецепт, ким ти маєш бути у цьому житті? Чи кожна людина має пройти ось такий довгий шлях, щоб нарешті зрозуміти, де її місце? Мабуть, було б дуже добре, якби у школах
була така програма, яка б визначала нахили дітей. Я так намагалася спрямовувати своїх діток. І було б добре, щоб і школа, і батьки дивилися, куди дитина хилиться. І просто допомагали цій дитині розвиватися. В житті ти мусиш бути в умовах реальних. Я хочу бути письменником, але мені треба годувати сім'ю, мені треба десь заробляти. В нашій країні письменство – це не є хліб. Майже неможливо на хліб заробити. Ті письменники, які там є на 10 років старшими від мене, такі поважні, як пані Оксана Забужко, вони мають цей, але є, у них був дуже тяжкий шлях, я знаю, який він є. Тому було б дуже добре, щоб була така програма, яка би допомагала підтримувати діток. Зараз ніби світ до цього повертається. Ми зараз намагаємося і в освітніх програмах, десь і в культурних програмах це якось діставати. А в 18 столітті Сковорода говорив про ту сродну працю. Тобто працю, яка тобі до душі. І він ще тоді казав, дай Боже, щоб людина цією працею, яку сильно любить, могла заробити собі на хліб. І якби це сталося в Україні, це було б просто дивовижно. Але мені, наприклад, в житті довелося перейти дуже великий шлях. І то, що в мене років 10, мабуть, в праці буде, щоб здійснити ту мрію, яку я хочу здійснити. Слухаючи про те, що в вашому житті дуже було багато змін, ви працювали у різних сферах, жили у кардинально різних місцях, можна зробити висновок, що ви не є людина стереотипів, що вам це вдається легко. Ви все-таки людина стереотипів чи ні? Чи у вас є достатньо сили волі, щоб ці стереотипи подолати? У мене є достатньо сили волі, щоб ці стереотипи поміняти. Але щоб в мене ця сила волі з'явилася, мені треба було пройти дуже великий шлях. І, зізнаюсь вам чесно, мені сильно допомагали мемуари, спогади політиків або яскравих людей, жінок. Саме така література зараз імпонує, я саме таку читаю. Та вже останніх 10 років таку читаю. І я розумію, що дуже багато речей в своєму житті я таки робила правильно, хоча вони були дуже непрості. А що б ви робили, якщо б ви помилилися? Я би сіла, взяла великий листок паперу, формату, напевно, А3, навіть не А4, розділила би його на дві частини, і в одній поставила плюси, мінуси, і внизу я би собі зробила висновок. І, напевно, цей висновок був би такий. Значить, треба почати все з чистого листка. Давай, Наталка. Збирай всі сили, ну і йди до того, чого ти хочеш. Найголовніше в житті знати, чого ти хочеш. А ще найкраще, коли ти зустрінеш однодумців, пізнаєш своїх і зі своїми будеш робити своє. А це найщасливіше. І те своє тобі буде приносити можливість добре жити і розвиватися. Де ви черпаєте натхнення на оці всі нові зрушення, нові кроки вперед, ідеї, проекти? В творчості, в книжках, у великій вірі і в людях. А ще я дико люблю свою країну, я не знаю. Коли в Україні відбуваються якісь позитивні зміни, я дуже сильно емоційно переживаю, я надихаюся цим успіхом. Ну і найбільше натхнення, мабуть, в книжках. Я правда належу до тих людей, котрим дуже допомагають вчасно прочитати книжки. У вас є якісь свої духовні наставники? Зараз вже нема. Колись була бабуня моя, вона дуже багато вклала. Потім був Вуйко Йосип, той, що жив за кордоном, але він приїжджав то з родини. Він мені відкрив ту діаспорну Україну і ту віру українців, його батьків і його самого. Він з 91-го він приїжджав сюди, дуже багато вклав матеріально і морально в Україну. І оці люди мені допомогли. Так, вони були моїми наставниками, і наставники є ті люди, які досягли успіху, які розказали про свій успіх, які є служінням, а не просто заробітком грошей. Я вважаю, що якщо людина просто тупо заробляє, це не є успіх. Успіх, нехай це буде маленька цеглинка, але це цеглинка в духовний розвиток твого народу. Які плани маєте надалі? Я дуже хочу багато писати, видавати свої нові книги. Я дуже хочу розвивати нашу Теребовлянську княжу книгозбірню в тих планах, які ми маємо всім нашим колективом. І я хочу створити, як мріяла, свою літературну садибу, який я родом. Я маю традицію, вже, напевно, дуже багато людей, я про цю традицію розповідаю майже на всіх інтерв'ю. В 7 років мене моя хресна відвезла в Нагуєвичі до Івана Франка. Там, де він народився. І це було щось таке, у мене було таке враження, така якась емоція, що я ніби відчувала, що всі ці герої, які створені Іваном Франком, а на той час я вже прочитала Лиса Макету і Рицеву шкільну науку, мені здавалося, що десь Іван Якович на мене споглядає. Доторкалася я до того письмового стола, і я кожного року по мірі можливості в свій день народження намагаюся їхати в садибу до письменника.
Але ще вам скажу, що це і певною мірою має бути і корисно, наприклад, для громади. От є в нас Нагуєвичі, так? Нагуєвичі допоміг відновити тоді садибу Ющенко Івана Франка в Нагуєвичах. І от туди приїжджають туристи. І туристи залишають кошти для того села, для тих Нагуєвичів. Тому оце такий літературно-мистецький туризм в Україні, це було би дуже круто. Тому що в нас немає величезних заводів, ми не робимо щось такого для економіки. Але оцей туризм, я вважаю, і літературний, і, можливо, срібний туризм, який би далі розвивався в громадах, він би приносив маленьким громадам непоганий дохід. І мені би дуже хотілося, щоб всі письменники, художники, вони звернули все-таки увагу на свої громади і допомогли зрозуміти своїм односельцям, тим людям в містах, що письменник може бути корисним не тільки духовно, а ще й економічно для своєї маленької громади. Ну, мені би цього хотілося. Дайте поради людям, які, можливо, хотіли би щось змінити у своєму житті, але не наважуються. Як знати, чи варто залишати те місце, де ти є, чи варто, як це кажуть, спалювати мости? Угу. Коли варто, а коли все-таки треба залишитися на тому місці? Залишитися треба тоді, коли тобі спокійно, затишно і добре. Коли в тебе немає сумнівів, немає смутку, є розвиток. А йти треба тоді, коли тебе стискає буденщина, нерозуміння. Тобі треба йти з цього місця обов'язково, бо в тебе одне життя єдине, і ти мусиш відбутися. Головне, щоб ти не нашкодив людям іншим. Я розвивалася, але завжди я хотіла дуже додому, тобто до себе додому. І це відчуття, я сама в себе вдома, там, де я народилася, де я росла. І я хочу назад. Можна їхати, можна здобувати, але якщо ти хочеш назад, то приїжджай назад і, можливо, розвивайся, ну так, як я це роблю зараз. Але якщо тобі дуже тісно і некомфортно, то не треба боятися змінювати. Треба йти, здобувати. Головне не боятися, тому що всі твої мрії здійснюються по той бік страху. Його важко побороти, дуже важко. Але треба вірити, і якщо ти в глибині душі маєш якусь мрію, то я думаю, що Всесвіт змовиться. Ви вірите в якісь знаки, які дає життя? Так. Я дуже їх сильно помічаю. Можливо, 10 років тому я би ще так не казала. Там чи 20 років тому. Але зараз, коли вже тобі майже пів життя, ще от трошки, ще рік, і мені буде 50, і я вже просто аналізую і перечитую свої щоденники, яких я нікому не показую. І я розумію, що були там знаки. Десь на якомусь перехресті я звернула не туди. Але потім, обійшовши, я знову опинилась на тому самому перехресті. І зараз головне зупинитися, роздивитися, проаналізувати і рухатися далі вже, можливо, коротшим шляхом до своєї мети. Але мусить бути мрія в кожної людини. Тримайтеся за ту мрію, тому що навіть коли ви колись мріяли і потім про неї забули, то Всесвіт там обов'язково постукає тобі по плечі, скаже: «Ага, ти це хотіла, маєш, роби з тим щось, чого ти хотіла». Позитиву, оптимізму побільше. Дякую і будьте еластично впертими. Слухачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Наталею Галицькою. І це був подкаст «Суспільне Тернопіль. Друге дихання». Аби не пропустити нові епізоди, підписуйтеся на нас у SoundCloud, Apple та Google подкастах. Залишайтеся разом з нами. На все добре.